Ой, клас. Да? Попробуй Блін, як болить. ти. Всім привіт! Сьогодні супер коротеньке відео, і це буде присвячено на рахунок цін в Чехії, цін на продукти. Зараз коронавірус, якщо вам цікаво всі будь-які новини на рахунок коронавірусу, то можете зайти на наш сімейний канал, і там вийде відео, чи вже вийшло, на рахунок всіх новин. І так, ми заїхали в Макро. Макро – це такий собі аналог київського метро, але це все одна мережа, одна велика компанія, яка розділена на такі підкомпанії. От. Значить, що ми купили? Купили ось таку, ось такі булочки купили. Їх тут 5 штучок, вони з шоколадом, французькі булочки. Заморожені, потрібно їх там в духовку поставити, вони розмерзнуться, підпечуться і будуть смачні. Коштують це 60 крон. Цілих 60 крон. Ось такі цукерки Lindt. Купили 3 пачечки, тому що вони були по знижці. І за кожну пачечку ціна 64 крони, здається. За кожну пачечку 70 крон ціна. Але ми були тільки що в Глобусі, і там за кожну таку пачечку 99 була ціна. Тофу зараз теж по знижці. Тофу ми купили в Глобусі, і ціна на нього 14 крон за 200 грам. 180 грам такого тофу. Лаваза, 115 крон. Ось така кава. Лаваза, 250 грам, 115 крон коштує. Ось такий льор теж 250 грам, 100 крон коштує. І далі. Рис басмати. Рис басмати у нас за ціною... Це 2 по 105, по 50 крон. Два риса таких по 50 крон, 115 крон. Ось такий рис. Одна пачка коштує 74 крони. Це червоний рис. Потім ще купили ось такий, таке масло. Омега-3, омега-6. Вегетаріанське, веганське. 100% рослина написано. І воно коштує 40 крон. Також ще продавався там чизкейк, який ми зараз будемо їсти з задоволенням. Ось такий чизкейк. Він вагою в кіло 200 і коштував він нам 260 крон. Чуєш, Оль, це виходить 2 чизкейка в Старбаксі, а тут кіло 200. Жесть. От, ну і головне, заради чого ми поїхали саме в Макро, ми хотіли купити свіжі креветки, такі здорові. Але їх там не було, там були якісь суперздорові, і в них ціна була сумасшедша взагалі. Щось там за 4 штуки 1600 крон, чи то за кіло 1600 крон, коротше. Ну вони прям здорові такі були. От, купили ось такі креветки, в них тут є різні розміри, так розумію, 20-30, там є 12-15, 6-8. І чим менші тут цифри, тим дорожче креветка буде коштувати. І ось така пачка 800 грам заморожених креветок коштувала нам, не можу знайти, можу, 412 крон. От. Але, наприклад, якщо ми бачили, найменше число тут було 6/8, то вона коштувала взагалі 900 крон за 800 грам. Якщо ви знаєте, що це таке, то поділіться зі мною, а то я не знаю. Ну і все. Це, в принципі, все, що ми купили. Ще гречка тут є. Це дуже рідкісна така крупа, да, яка продається в Чехії. А гречка нам обійшлася 50 крон кілограм коштує гречка. І наступна пачечка товарів, яку ми сьогодні купили, це ось такі веганські нагетси, зроблені з сої. Взагалі вони коштують 110 за 230 грам, а так як зараз знижка в Теско, то вони коштують по 70. І тому ми закупили багато. Ось такі теж веганські сосиски коштують 50 крон за 200 грам. Пів кілограма помідорів коштують 55 за пів кіло. Соус теж 50 коштує, 200 грам, чи скільки тут цього соусу, 220 мл, 250 грам теж. І морозиво, кілограмчик морозива. Коштує 75 ось такого морозива. Це наскільки? Пів кіло, думаю. 450 грам. Так. Ну і останнє, це ось такий пломбір. Звичайний російський пломбір.
коштує 16 крон. Центрофуга. Ну і наступний день. Заїхали знову в Теско. Купились такі веганські вершки. Кожна з них коштує по 29,90 крон. Купили такий твердий сир. Сир коштує 45 крон 170 грам. Заморожена спаржа. Ось така стрічкова квасоля, точніше не спаржа. Коштує вона бондюель, і ціна її, де ж вона? 42 крони, 300 грам. І що ще? Перчик болгарський в ціну 45 крон. Ананасики консервовані в ціну 38 крон. Ну і така ще штука, що зараз карантин же в Чехії, так як ви знаєте, ті, хто дивляться, може і не знаєте. От, і багато товарів не можна продавати взагалі. І там, де ці всі на свята, дитячі товари, одноразовий посуд, все це зачинено, там так загороджене, написано «Сорян, ребята, ми нічого продавати вам не будемо, бо заборонено». Тому що інші магазини жаліються, і супермаркети також це не продають. Але ми взяли трубочки, бо купили кокос. І треба його пити, і нема з чого. І це бред взагалі, тому ми купили, на касі самообслуговування пробили, і все. Ми сьогодні з'їздили в Сапа Маркет. Базар. Сапа Базар. На Сапа Базар з'їздили. Це такий в'єтнамський базар, де продають всякі в'єтнамські штуки. Не тільки в'єтнамські, але всяка азійська їжа. От, і багато різних товарів, і дружина підказує по оптових цінах. Купили ось такі гьодзе з тофу і vegetables, і коштують вони 143 крони. Відправляємо їх в морозилку. 600 грам. І так, список ось такий здоровий. Накупили всього багато. Найбільша моя ціль поїздки туди – це була кокосова вода, яку ми вчора спробували в одному з закладів в центрі, називається Вокін. Там рисова лапша з всякими штучками. От, її продається ось така кокосова вода в них. Там вона в них коштує 40 крон. Зараз подивимося, скільки вона коштує тут. І накупили всяких різних теж кокосових вод. Кокосової води для того, щоб порівняти їхні смаки, і та, яка найбільше сподобається, потім з'їздимо ще і закупимо в більшій кількості. Наразі купили кетчуп Heinz 570 грам, 53 крони. Потім таку ось лапшичку Оля десь побачила, хтось готував, радив, говорив, дуже смачна. Їх тут два види. Одна з них коштує 25 крон, а інша коштує 48 крон. Ага, це за дві штуки. Це за дві штуки. Да, це правильно. 48 крон за дві штуки, а тут написано за одну штуку 25. От, купили ось такі мочі з дуріаном. Це японський десерт. Да? Коштує він 72 крони за 210 грам. Далі Pringles, ну це не дуже цікаво, він не будь-де продається. 165 грам за 45 крон. Ну там дуже багато товарів, вони продаються за по оптових цінах. І прикол в тому, що якби ми купували ці всі товари, якщо у вас є картка цієї, як це можна називати? Tamda Food. Якщо у вас є картка цієї Tamda Food, то тоді у вас там є додаткові знижки на кожен товар, як мінімум, не знаю, 10-20 крон в порівнянні без картки, знижка точно є. Це принцип роботи цієї Tamda Food, точно такий самий, як в Макро. Якщо у вас є ІЧО, це чеський приватний підприємець, тоді ви можете купувати, мати цю картку і отримувати знижку. В Макро ви взагалі не можете зайти без цієї картки, а туди ви можете зайти купити, але ціни будуть трохи іншими. І тому потрібно дивитися, там зразу дві ціни пишеться, одна з карткою, інша без картки, а знизу, якщо це знижка, то це ще показується оригінальна їхня ціна. От, купили найголовніший продукт сьогоднішнього дня, це кокос, ціна його 55 крон. Ціна кокоса 55 крон за штуку, ми взяли два, вийшло 110. Загальна його ціна без знижки коштує 90 крон за один. А так як з карткою і без картки, сьогодні ціна однакова була. Тому будемо пробувати. Так, далі. Соба нудлс купили.
соба-лапшу за 58 крон. Потім протеїнова тичинка. Ага, це ось такі є протеїнові батончики по 18 крон. Що за штучку ми взяли два. Потім що в нас ще є? Фоко. Фоко — це в нас ось така кокосова вода, але це пів літрова. Ось така є. Це не кокосова, ми взяли з нектар мангустіна. І він коштує 29 крон. Також цукети, написано шпанєлсько, близький світ, щоб ввести цукету. За 900 грам заплатили 38 крон. За кілограм 41 крону хочуть. Потім кокосовий напій на варені. Опа. На варені це як? Я зрозумів. Кокосовий напій на варені. Тут немає великості. Кокосовий напій написано. Ну немає, 40 крон за наварені. Ну то не наварені. Оце значить наварені. Кокосова, coconut milk. 39 крон коштує. Соєва паста, з таку місопасту взяли. 400 грам коштує 60 крон. Будемо готувати вкусняшки. Так, кокосове млеко 150 мл. Ось таке молочко за 18 крон. Потім Wonder Farm Coconut, це ось ця штука, і ціна однієї 20 крон. В тому закладі, де ми їли лапшу, ціна однієї була 40 крон, тобто тут в половину менше. Потім Фоко півлітровий натурал, теж кокосова вода, це вже 41 крона в нас. Я тут по кокосиках сьогодні. Потім інша фірма Чао Кох якась, 350 мл, 28 крон. Так, на 8 крон різниці, треба буде порівняти смаки їхні. Окей, потім що в нас є? Asia World Амачка. Ага, це мабуть теріякі 150 мл, 25 крон коштує соус. Потім рисова лапша 500 грам. 500 грам рисової лапши коштує 55 крон. Це наш теж улюблений товарчик такий, який ми любимо споживати. Лічі сок, нектар, як хочете називайте, лічі 27 крон коштує. Потім чіпси, так, ми купили, забув як називається, норі чіпси 10 крон майже за штучку, за пачку. Тут 2,5 грама, таких 4 пачки ми взяли. Спробуємо, що вони себе представляють. Коконат я сказав, зелі паксой. Паксой тут написано. Взагалі він пакчой. Також додають азійці в свої страви. Ми його купили. Класний. 20 крон за, не знаю, тут за 6 пучків. Я не знаю, як так багато, куди ми його будемо засовувати, але ми спробуємо. І якісь ще є шимії гнеде. 150 грам. Ага, грибочки. Ось такі гарненькі грибочки ми купили, мілашки. Зараз будемо додавати в лапшу, яку будемо самі готувати на вок. І ще півкрони за щось заплатили. Якісь заокруглені. А, закруглили на півкрони. Ясно. Пішли готувати. Не забудь підписатися на канал, поставити вподобайку і приходь ще.